Сегодня, 19 мая, празднуется День пионерской организации. Пионерское движение, как коммунистическая организация, было популярно во времена СССР. Робинзон ТВ решил узнать у харьковчан, кто такие пионеры. В Советском Союзе были. Наверное, собирали макулатуру и строили скворечники, судя по советским мультикам. А что значит слово «пионер»? Не знаю, всем ребятам пример. Пионеры – це молоді люди, які в Радянському Союзі були активістами і патріотами своєї держави. Тобто були пропагандистами Радянського Союзу, можна сказати. Ідеї Радянського Союзу висвітлювали. Піонер завжди готов, то, напевно, можна зробити висновок з цього, що це були люди, які брали участь в всьому, що тільки можна уявити в громадському житті, але насамперед їх, напевно, приводили всім в приклади. Ну, нашим батькам, мабуть, точно. Мій дядько розповідав, що бути там жовтенятком чи кого там, якийсь значок отримати. Він вчився в сільській простій школі, як і я. Щоб отримати якусь зірочку, якийсь там, я не знаю, що всі працювали на цю зірочку, як на манну небесну. Ну, з одного боку, це в плані виховання це дуже добре, але мені здається, що я нічого не маю проти Радянського Союзу, але мені здається, що там не розвивалась особистість, тому що п'ятилетка за три дня, як у них було на будь-якому святі, мені здається, що це не та модель держави, яку потрібно було не розвалювати, як розвалили Совєтський Союз. Так, я їм був. Це люди, яких в дійсності зараз не вистачає. І мені здається, те, що вбрали піонерів, це неправильно. Я думаю, в школі зараз повинно бути, по крайній мірі, як похожа організація, яка виховала дітей чувство патріотизму. Не тільки любові до своєї родини, але й уваження старшим поколінням, чого зараз в школі не наблюдається. Огромное сожаление. Конечно, сама была пионерка. Дисциплинированная, помогают пожилым людям, помогают друг другу, помогают в учебе слабым ученикам. Ну, и шефство берут над старенькими, ну, вот так. Ну, пионеры, есть разные варианты. Либо это первопроходцы, которые открывают новые земли, ну, либо это собрание ребят при Советском Союзе, которые до комсомольского воспитания давали. А вообще пионерская организация, как таковая, она должна существовать. Пусть она будет в другом формате, пусть она будет под какими-то другими лозунгами, пусть это будут совсем другие стереотипы пионерской организации. Но мне кажется, такие люди, как пионеры, должны в школе существовать.